Опікове відділення, в якому ми зараз перебуваємо, єдине таке в області. Сюди, зі слів завідувача, щотижня з початку повномасштабної війни потрапляють військові із опіками. Військовослужбовець Анатолій Каськов розповідає, потрапив сюди із опіковими пораненнями рук та ніг із запорізького напрямку. Як я сюди потрапив, прилетіла зажигалочка, я отримав опіки. Опіки другої степені, а нормально себе чувствую, дуже добре. Тут дуже хороший у нас медперсонал, спочувають нам, не обіжають. Боєць каже, доліковується і відразу назад до побратимів. Я без них не можу, то моя родина. Виходив пішки з поля бою на Покровському напрямку з пораненою рукою, розповідає боєць Іван Хлівний. FPV дрон, опіки, осколкові поранення. Окрім військових, в опіковому відділенні лікують і цивільних. Вікторія Кузніцова розповідає, тиждень тому потрапила сюди з однорічним сином. Тако хотів чаю попити, дістав чашку і на себе виляв. Опіки, врач сказав, що вроді мене глибокі, може бути. І допомогу отримав нормально, бо того, що воно вже все позаживало. Всі ці пацієнти потрапили до оновленого приміщення опікового відділення, в якому ремонт тривав близько року, розповідає завідувач Олександр Гринчук. Тут зроблений капітальний ремонт, помінено все. Навіть штукатурка, вся проводка, абсолютно все освітлення, каналізація, водовідведення, водопідведення, опалення. Крім того, нам купили дуже багато нової апаратури до тої, що в нас була. У нас її було багато. Наш основний інструмент – це дерматом. Тобто це апарат, якими ми беремо шкіру. У нас 6 є дерматомів, це наш скальпель. Ну, щоб було зрозуміло, це по типу фрези. Зроблено з акумулятором, все, і бере клапоть шкіри товщиною 0,2-0,1 мм. Ця шкіра пересаджується на те місце, де потрібно на рани, а там, де ми беремо шкіру, за 14 днів ця рана самостійно гоїться. З його слів, наразі у відділенні лікується 20 людей, з них 6 військових та одна дитина. У нас відділення на 25 ліжок, із них 6 інтенсивної терапії, тобто ну так по-народному у нас на 6 ліжок своя реанімація, бо в нас хворі важкі. І крім того, у нас 5 дитячих ліжок. Нагадаю, ремонт в опіковому відділенні обласної лікарні завершили на минулому тижні. За словами директора закладу Якова Цуглевича, з державної субвенції на ремонт витратили 15 мільйонів гривень. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.